Привіт, друзі! Хотів би сьогодні дати відповідь на таке запитання, чи можна віддавати свій закордонний паспорт роботодавцю на той період, поки ви будете проходити самоізоляцію, зі страховкою, що ви ніби не втечете, або ж для того, щоб він через декілька днів вам його повернув і за цей час зробив легальні документи. Ну що ж, поїхали. І так, друзі, якщо роботодавець просить у вас паспорт взяти на деякий час, ви не повинні і не зобов'язані віддавати йому свій паспорт. Адже як він забере ваш паспорт, ви залишаєтесь фактично як налегал на території Польщі. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, що якщо ви пересуваєтесь по території Польщі, будь-де і вас зупиняє поліція, ви обов'язково повинні надати свій закордонний паспорт, тобто документ, який підтверджує ваше перебування на території. Польщі, а саме легальне перебування. І якщо ви не надасте цей документ, то вас заберуть одразу коменди, тобто відділку поліції, після чого будуть встановлюватись деталі, де ваш паспорт і на яких підставах ви перебуваєте. І таким чином, знаючи це, ви не зможете покинути того роботодавця, в якого ви працюєте. Наприклад, якщо він добрий буде. До того моменту, поки ваш легальний побит, тобто якщо це біометричний паспорт, до 90 днів, поки цей побит не закінчиться, він вас не відпустить. Або ж якщо у вас віза, він до того часу. Вас не відпустить. Якщо ви, наприклад, на самоізоляцію приїхали на два тижні, так, роботодавець переживає, щоб ви не відсиділи цю самоізоляцію два тижні і не втікли до іншого роботодавця. Адже ті умови, які він міг пропонувати вам раніше, можуть не збігатися з тими, на які ви приїхали. І ви 100% захочете покинути цього роботодавця, і надавши йому. Свій закордонний паспорт, ви фактично залишаєтеся в заручниках у цього роботодавця. Звичайно ж, вихід є із цієї ситуації, але перш за все, паспорт закордонний ні в якому разі нікому не потрібно віддавати і не можна цього робити. Адже як і в кожній. Країні світу паспорт це ваш документ, який ви не повинні передавати жодному іншому посторонньому обличчю, якщо це не потрібно. Там, наприклад, для скану, якщо ви йдете на роботу, то це можна зробити. А віддавати на декілька днів неможливо. Якщо, наприклад, уже сталася у вас така ситуація. То я вам рекомендую звертатися у найближчий відділок поліції, тобто коменди поліції, і пояснювати, яка ситуація склалася, що роботодавець чи інша особа забрали у вас паспорт і не хочуть його повертати, хоча ви хочете його повернути. І також, якщо ви, наприклад, не знаєте мови і не зможете пояснити або ж боїтеся телефонувати до поліції, то звертайтеся в Генеральне консульство України на території Польщі. Там є україномовні працівники. Які вас проконсультують і нададуть інформацію, що потрібно робити далі, для того, щоб забрати свій паспорт без проблем. Друзі, сподіваюсь, я зміг допомогти вам ось цією інформацією. Адже без закордонного паспорта ми будемо являтися ніким на території Польщі. Тому обов'язково робіть репост для того, щоб більша кількість людей дізналася про цю інформацію. І щоб вони собі не знаходили таких от проблем і таких от роботодавців, хоча їх зараз вистачає, бо вони бояться, що українець той чи інший просто втече від нього на іншу роботу. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете перетинати, або ж ви. Відбуваєте зараз самоізоляцію на території Польщі, обов'язково напишіть свою історію, як ви перетнули кордон, як потрапили на самоізоляцію, як вас перевіряють на самоізоляції, чи отримали ви соціальну допомогу через програму Домова кварантанна та інші деталі, які ви можете просто написати в коментарях під цим відео. І комусь ви так допоможете, за що вам ми всі будемо дуже вдячні. А наразі в мене друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.